Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю вас, мої дорогі і любі побратими, викладачі, сподеї, співробітники. Я вітаю вас з найвеличнішим святом – Воскресінням Христовим. Але сьогодні всі ми першочергово вітаємо наших славетних воїнів, захисників такої улюбленої для нас вітчизни – Україна. Ми пишаємося, що пліч-опліч з нашими воїнами захищають свою вітчизну студенти Острозької академії, випускники Острозької академії, викладачі Острозької академії, співробітники Острозької академії. Ми щиросердечно вітаємо весь волонтерський рух, адже волонтери разом з воїнами прискорюють нашу перемогу. І ми пишаємося, що волонтерський центр Острозької академії, об'єднавши всіх викладачів і співробітників, найпотужніше працює в цьому русі. Але сьогоднішнє свято ми відзначаємо з глибоким сумом. Ми сумуємо за тими, хто віддав найдорожче – своє життя за волю і незалежність України. Серед них і випускник Острозької академії Владислав Войтович. Серед них – кандидат психологічних наук, наш викладач Ігор Карчевський. Але я впевнений, ні, я глибоко переконаний, що зовсім незабаром Господь Бог витре сльози з наших очей, і ми з радістю обнімемо один одного, вітаючи з великою перемогою. І ми з великим натхненням, з великою гордістю і з високою гідністю скажемо один одному: Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воскресла Україна!